Затримані двоє мужчин і одна жінчина, які мають дочинення до забойства шести чоловік і підрихтовці до забойства ще одного. Підстави для узбудження кримінальної справи послужили матеріали перевірки, проведені Міністерством внутрішніх справ по повідомлення підрихтовці до забойства 51-годового жихара Могильова. У ході розслідування кримінальної справи дадена інформація підтвердилася. Окрім того, слідчими були отримані дадені об дочиненні обвинувачених до забойства ще шести жихаров Могильовської області, тіла яких вивозили і закопували на різних могилках. Мотивом злочинства у кожному випадку виступали грошові сродки, отримані від продажу квартир, повідомляють у слідчому комітеті. У сувязі з витворчістю будівничо-монтажних робіт з 12 годин 16 мая до 6 годин ранці 18 мая буде зачинений для руху транспортних сродків участок дороги по вулиці Ленінській від пересечення з вулиці Міронова до проспекту Міру. Про гэта паведамлі ў аддзелі энергетыкі і транспарту ўправлення эканомікі Магілёўскага гарвыканкама. Жыхароў гасцей абласнога цэнтра просяць паставіцца да сітуацыі з разуменнем. Центр социального обслуживания населения Кострижинского района провел мероприятие, присвященное Международному дню семьи. До уделу запросили шматдетные и малозабеспеченные семьи. Забавляльная программа с уделом клоуна, для усих деток подарунки, катание на конях, плюс бесплатные квитки на аттракционы.